Що, що, що з економікою. Економікою вітання! Ви слухаєте подкаст Що з економікою?» І сьогодні в мене велика знаменна подія. Сьогодні в нас річниця створення подкасту. Вже четверта. Тому я дуже рада, що ви весь час були з нами і є з нами. І сподіваємось, що надалі цей подкаст буде вам пояснювати багато про економіку України і зовні. Мене звати Юлія Мінчева. Я з Воксу, і також в мене сьогодні в студії співведучий Юрій Гайдай з центру економічної стратегії. Бо, як ви знаєте, подкаст, що з економікою роблять два класних аналітичних центри, а також його колега Володимир Ванде. Володимире, вітання. Доброго дня. І ми будемо сьогодні говорити про капітал і про останні дослідження, які Володимир з колегами в Центрі економічної стратегії якраз зробили. А Володимире, вітання, раді вас бачити знову в ж, не, знову, а вперше в нашій студії в такій ролі. І ви досліджували конструктивний капітал. Розкажіть для початку взагалі, що це таке, і які ще капітали є в світі. Головне при відповіді на це питання не забрати половину нашого хронометражу, але невеличкий екскурс в історію я маю зробити, незважаючи на те, що терміни, конструктивний капітал і корозійний капітал раніше використовувалися час від часу, проте можна казати про системність такого використання лише, мабуть, з 2018 року, коли. Центр підтримки міжнародного приватного підприємства Сайп американський зробив дослідження щодо того, як корзійні капітали несуть загрозу демократіям у світі. І це було фактично перше дослідження, яке дало зрозуміти, що долар з умовно російської економіки і долар від бізнесу, що розвивався там всередині демократичних країн, це два різні долари, які за собою несуть різні ризики. Тоді як економічні механізми казали, що це два рівнозначні долари. Оскільки це термін відносно новий, він ще перебуває в процесі становлення і сенси додаються. І я радий з того, що в процесі дискусії ми можемо трошки відкоригувати можливо навіть значення цих термінів. Що зараз мається на увазі? Якщо спочатку в 18-му, 19-му, 20-му році, перш за все малися на увазі капітали з країн з нерозвиненими демократіями, які мають на увазі не отримання прибутку якісь інші цілі, навіть якщо ми будемо говорити про російський капітал, це може бути. Навіть до повномасштабного вторгнення, навіть просто до вторгнення до 2014 року, ми бачили, що російський капітал скуповував в окремих секторах українські активи без мети отримання прибутку, а з метою, щоб українська галузь не розвивалася, відповідно. І це е, ринковими механізмами цьому важко е, протидіяти, оскільки ціною вони пропонували ринкову, купували е, за законами ринкової економіки і позбавляли фактично країну активу. так само можна взяти приклад, напевно, того ж самого Китаю, який кредитні програми, якого для умовних країн третього світу, то є ж Африки, вони теж мали Ти навіть на меті... Європи, слухай. Не... Так, але в навіть в, в першу чергу, все-таки для країн Африки не там стимулювати розвиток, не заробити, а власне, проєктувати свою свій вплив і зміцнюватися політично на цьому континенті. Власне, і Китай, і. Росія, їхні капітали згадувалися і в дослідженнях Сайп, і в, у нас в Центрі економічної стратегії були досліджені раніше, в 2020-2021 роках. Проте далі це поняття трошки розширилося. І ми зрозуміли, що корзійний капітал може бути не тільки зовнішнім, він може бути і внутрішнім, і в нашому випадку, перш за все, олігархічним випадку України. Крім того, коли у нас з'явилося. Три дослідження поспіль про корозійний капітал. Ми усвідомили, що ми все ж таки ринково-орієнтований центр, і ми не про заборону заперечення і так далі, ми про розвиток, тому більшу увагу варто приділити саме конструктивному капіталу. І е, це фактично стало першим дослідженням, яке, яке його якось квантифікувало, скільки конструктивного капіталу є в Україні. І скільки натомість корозійного капіталу. А що таке конструктивний капітал? Ми зрозуміли, що він не корезійний і якийсь має бути зі знаком плюсу, умовно, але як його визначити? Немає такої лінії, там де абсолютно є водорозподіл між конструктивним і корозійним капіталом, але, звичайно, є риси, які притаманні одному іншому типу капіталу. Щодо конструктивного капіталу, тут мають бути певні риси самого економічного середовища і риси самої компанії. Якщо ми кажемо про середовище, то це має бути середовище з верховенством права, в якому доброчесні та підзвітні установи, яке заохочує до доброчесної конкуренції, забезпечує економічну інклюзію та сприяє розвиткові людського капіталу. Натомість компанії, які ведуть свою діяльність в цьому середовищі, вони мають прозорі фінансові потоки, корпоративну, соціальну відповідальність, візію сталого розвитку, високі стандартні управління та відсутність коорзійного сліду. Як знаєш, син маминої подруги, якийсь ідеальний прекрасний от, світ, до якого цьому... всі компанії теоретично мали би прагнути. Саме в цьому і питання. З іншого боку, є корзійний капітал, який має такі риси, як непрозоре походження, недоброчесне управління активами, здійснення політичного впливу та реалізація якихось корупційних потоків. І ми розуміємо, що в реальному світі. Важко знайти компанію, яка абсолютно на 100% конструктивна і корозійна, але у більшості випадків, як показало наше дослідження, у 80% випадків ми можемо казати, що все ж таки домінанта конструктивна або корозійна. Тобто, якщо абсолютно мафіозна якась компанія почне висаджувати дерева і платити біль зарплати, я думаю, що вона не стане від цього конструктивною, не стане конструктивною. Так, цього замало. Цього замало. Добре. А що показало дослідження? Скільки в Україні корузійного, скільки конструктивного капіталу? Давайте я розповім, як ми це робили, Давайте. щоб потім більш адекватно сприйняти ті цифри, які в нас в підсумку вийшли. В Україні... Мені подобається цей ґрунтовний підхід. Так, бо якщо б я Через спочатку почув б, цифри, перейдемо якраз до відповіді. За якби я спочатку почув цифри, я сказав, чекайте, а як у вас це вийшло, а як це? Тому давайте дамо ці відповіді на початку. Давайте подивимося на українську економіку в цілому. Що це таке? Українська економіка це 1,7%, навіть трошки більше суб'єктів господарювання, з яких майже півтора мільйона це фізичні особі підприємці. Це 200, понад 200 тисяч мікропідприємств та понад 40 тисяч інших малих підприємств. Середніх підприємств вже значно менше. Їх повномасштабне вторгнення зменшило число менше ніж до 15 тисяч. І великих підприємств у нас залишається лише 494 в розумінні українського законодавства станом на кінець 2022 року. І всі ці суб'єкти господарювання разом, вони. Мають якийсь обсяг. Можна рахувати по чистому доходу, який в них сумарний, можна по активах. По активах, на жаль, я думаю, що в нинішніх умовах важко рахувати. Хоча цифри активів начебто є. Але ми бачимо, що підприємства не мали такої практики, як переоцінка активів в воєнний час. І вони зараз і раніше не повною мірою відображали. Ну, реальний стан. стан. А після повного масштабного вторгнення вони вважаються існуючими, навіть якщо вони зруйновані або захоплені. Тому ми сконцентрувалися, коли ми дивилися на обсяги капіталу саме на пропорційно чистому доходу. Звичайно, тут є свої похибки, забігаючи наперед. Тобто можуть бути активи, які не генерують виторгу, або навпаки виторг, який генерується дуже невеликими активами. Але для такої оцінки воєнного часу це, мені здається, розумний компроміс. І як ми підійшли до оцінки, найбільше підприємства, 300 найбільших компаній України, ми просто оцінили кожне по одному за типом капіталу. Інші підприємства ми змоделювали на основі тих тенденцій, які ми побачили, в топ-300. І додатково ми додали сюди банківську систему. У Краще з прозорістю, там ми розуміємо, хто і кожного банку, і в абсолютній більшості випадків бачимо, бачимо розподіл за типами капіталу. Дуже важко в табличну форму передати в усний формат, але якщо зробити довгу історію коротшою і оцінити з огляду на те, що ми говорили, вищі типи капіталу, ми бачимо, що в Україні. Близько 21% олігархічного капіталу, близько 20% іншого корзійного капіталу, тобто, здебільшого, це капітал, який ми називаємо місцевими князьками, феодалами або іншими людьми, які якось наближені до місцевої влади. Конструктивного капіталу при цьому 22%. Іноземний капітал це порядка 17%, З яких якщо розділяти там, є теж конструктивний кордійний приблизно 12 до 5 співвідношення, все ж таки конструктивного більше. А, вау. Ну і є близько п'ятої частини це державний та комунальний капітал. Ну, Зрозуміло, дуже що. Дуже рівномірний розподіл вийшов да, в Так, Дуже рівномірний розподіл, але ми можемо ці групи трошечки згрупувати. І ми виявимо, що корозійного капіталу, частка сумарна, 46%, при тому, що конструктивного приватного внутрішнього 22, 20, навіть да, якщо так. додати 12 іноземного угу. конструктивного, це все одно буде лише третина Менше. від економіки. І тому. Питання, яке нам, звичайно, слухач має задати. Якщо не має задати, давайте зробимо паузу, щоб це питання стало у слухача в голові. Це питання. От 22% це багато чи мало? І, звичайно, перше, що хочеться зробити, це взяти розвинену економіку і порівняти такі відсотки. Проте тут є. Певна особливість, що Україна перша країна, яка порахувала у всій економіці такий відсоток. І ми можемо лише сподіватися і спонукати інші дослідницькі центри в інших країнах дати свої оцінки таких цифр. Але ми можемо здогадуватися, що якщо корозійного капіталу 46%, то це явно забагато для. Сталого розвитку. Тут, до речі, питання. У нас 21%, точніше, не так, 21% процентний пункт олігархічного капіталу. Так? Відповідно, ачевець він корозійний. Чи нема в нас того, що ми відносимо традиційно до олігархічного капіталу, котрий вже потроху стає конструктивним? У нас же деолігархізація відбулася практично. Що ти про це думаєш? Ну, по-перше, наше розуміння олігархів не, не мало ніяких змін відтоді, як ми опублікували відповідний звіт по олігархам і про олігархічний капітал, тобто розуміння олігарху не змінилося. Інше питання доволі слушне, інша частина цього питання це те, що не може бути капітал корозійним олігархічним весь час. В той чи іншій історичній ретроспективі весь капітал колись корозійний. Якщо на 30 років тому, в приватизації 90-х, то 200 років тому чи 500. Коли він формувався, він, скоріше за все, мав певні недоброчесні риси. Питання, яке залишається відкритим. Ми, як суспільство, можемо сказати капіталу, чи що ми готові пробачити, що не готові. Чи готові ми пробачити, якщо з певної точки капітал почне діяти як конструктивний капітал? Чи має пройти певний період? Тут кілька питань. Перше питання загальнолюдське. Чи ми готові це пробачати? Друге питання. Чи є необхідність юридичної легітимізації цього через, наприклад, законодавство чи підзаконні акти? Або, можливо, треба якась суспільна згода, наприклад, через інвестбанки, які залучають капітал, які певним чином обмежуватимуть інвесторів у інвестиціях у корзійний капітал? Це відкрите питання. Класно, ну мене періодично називають марксистом, Володя. Макса тебе... всі не так зрозуміли, хто часто в Фейсбуці пишуть. Це не має значення. Періодично називають марксистом окремі персонажі, то я думаю, що я можу тебе покликати у свою партію. Тоді такий теж лівацький підхід. Чому? Навпаки, ми закликаємо капітал ставати конструктивним. І е, даємо, ми не можемо сказати, що якщо у певного капіталу є якісь риси, які нам не подобаються, то ми його викреслюємо з економічного життя назавжди. Звичайно, ми його хочемо залучити в конструктивні риси, і е, де ці межі, де ці умови, які яких має дотриматися капітал, це предмет суспільної згоди. Ну, тут, напевно, ще потрібні певні зусилля і еволюція від самого цього капіталу, тому що якраз в олігархічному дослідженні це був власне, один з основних висновків, що він, на жаль, є часто неконкурентним в тих сегментах, де, де власне є ринкова конкуренція, де він змушений грати за правилами з усіма. Але з іншого боку, наскільки я розумію, це власне одна з пропозицій, одна з речей, про котру говорив бізнес на обговоренні, так що потрібно забезпечувати рівні правила гри. Так, дійсно, ми не просто завдання було визначити, які, які є капітали в Україні в цифрах і на цьому зупинитися. Питання було, що з цим робити, які, які далі дії має пропонувати держава або не держава з огляду на такі типи капітал. По-перше, цитата, яка мені найбільше сподобалася за, за весь час проведення там. Десятки годин бізнес – це різниця між конструктивним та корзійним капіталом, сказав нам один з респондентів, це мораль. Тобто, як, які б ми не робили законодавчі передумови, суспільні домовленості, якщо ми, ми хочемо десь недоброчесним чином обійти конкурента у. Завідомо на доброчесний спосіб, нас це не мають бути обмеження. І тут, до речі, пане Юрію, часто згадують цитату Марк... Маркса на, на цьому місці: що якщо 300% прибутку, тоді мораль відходить на другий план. Але люди, які ставлять мораль вище, вони просто не підуть в ті сфери, де можливий такий прибуток. Тобто, умовно кажучи, ми розуміємо, що. В гемблінгу, наприклад, чи там в тютюновій галузі можна отримати надприбуток, ну, прихову приховувати найпривабливіший роботодавець тютюнова uh, компанія, так так, тому але тому люди все одно туди ходять. Я, я знаю бізнесменів, які на слові є пропозиція, дуже інвестиційно приваблива, окупна в тютюновій сфері. Вони навіть не слухають деталі, чи вона легальна, чи нелегальна, чи сплачує всі податки. Вони Кажуть, це тютюнова сфера. Вона поза сферою моїх інтересів. Я, я не буду інвестувати в. Таку галузь. Ну, але це так дуже грав довго і дуже така децентралізована, тому що ти все одно не можеш мораль якимось чином внормувати ззовні. Це якась внутрішня має бути посилу. Твої знайомі не підуть цю сферу. А ми ми впевнені, що чи це там більшість якась? Так, так, дійсно, сферу. дійсно, все одно хто, хтось буде йти, але е, людина, тварина, достатньо соціальна. Якщо людина буде розуміти, що. Інвестиції в таку сферу співставні з тим, що вона щось вкрала і всі про це знають, що це настільки ж соціально неприйнятно, що в неї будуть зменшуватися кола спілкування, що вона, по суті, все своє життя проміняє на прибуток. Це достатньо велика ціна. Все одно, хто хтось її платитиме, але щоб наша розмова не перетікла в таку релігійну сферу, можемо сфокусуватись на тому, що мораль це такий певний. Певна хмара, яка, яка має бути в цьому процесі, але є конкретні кроки, які держава має робити зі свого боку, для того, щоб розвиток конструктивного капіталу ставав ефективнішим і швидшим. Дві задачі, які бізнес просто вимагає, тому що ми їх чули на кожному інтерв'ю без виключення: це рівні правила для всіх та дерегуляція. Рівні правила для всіх, деякі підприємці навіть погоджувалися на Збільшення податків, правила. наприклад. Але якщо ці податки будуть однакові для всіх, це, звичайно, робили бізнеси, які е, тільки в Україні працюють. Якщо ми конкуруємо з іноземними ринками, це, звичайно, так вже не працювати. Також дуже важлива вибір відсутність вибіркового правосудня, відсутність неправомірного впливу з боку держави, тобто навіть підприємці, які особисто настикалися, вони приходять в якийсь бізнес-клуб і кожен раз чують якусь нову історію про неправомірний вплив з боку держави. І якщо раптом так стається, що якийсь державний орган очолила дуже порядна людина, і цей орган перестає чинити. Деструктивний вплив, з'являється якийсь інший орган, який бачить, що з'явилося вільне ніша. місце, ніша. Але ми на цьому зараз не концентруємося. Ми просто розуміємо, що така проблема є, не оцифровуючи її, тому, тому що, звичайно, це не, не рівень, коли це сягає там 90%. Це точечні випадки, але цих точечних достатньо, щоб в широких колах вони якось інформація про них поширювалася. А чи правильно я розумію, що от, коли ми говоримо про коризійний капітал, умовно, є там, одна його частина, де суто питання в більш площині моралі, чи там, доброчесності, а, чи недоброчесного бізнесу? І там одна історія, що ти на нього відповідаєш рівними правилами гри, верховенством права, там, антимонопольним комітетом і іншими речами, про які ти тільки що казав, але є ж частина, яка а, Має намір бути коризійним, тобто там перші такі просто тому, що їм так вигідно, вони так заробляють і там умовно максимізують прибуток. Але є ж частина, яка ну навмисне руйнує економіку зсередини, і це там часто якраз те, про що ти на початку казав, там іноземний бізнес, наприклад, Росія в нашому випадку чи Китай в іншому випадку. Ми можемо тут, взяти чи... ще приклад Ігора Валерійовича Коломойського, який до ну, чого не торкався, все перетворювалося в лайно. Я люблю один плюс один. <рес> вони знімають гарні реаліті шоу. Це єдиний приклад, це була хороша історія. Ні, але я згодна концептуально а, Ну, але тут ти не зарадиш рівними правилами гри, бо вони можуть працювати в тих правилах, які ти їм створиш, просто корзійно. Як тут чинити? Ми вже не можемо все націоналізовувати, що нам не подобається, бо власник росіянин. Я скажу, Чи можемо? більше ми навіть не хочемо все націоналізовувати, а те, що ми вимушені. Націоналізувати через те, що вплив корозійного капіталу став надмірним, ми маємо повернути в ринкову площину. І бажано в конструктивний капітал. Це одне з питань, яке виникало, в тому числі при розмові з нашими можновладцями. Вони для себе зробили висновок після наших інтерв'ю: що однією з цілей приватизації має стати те, щоб вона перетворювала державний капітал не на корозійний, а на конструктивний. І це я вважаю один з наших маленьких маленьких здобутків, те, що так раніше питання не стояло, тобто раніше не було такого чинка, і всі інтуїтивно якось скерувалися. Наприклад, виставили підприємство на продаж, і так ставалося, що єдиний реальний конкурент на Купівлю був Дмитро Фірташ, і е, законно не було жодного механізму, аби цьому завадити, і вони якось правдами-неправдами е, знімали цей актив з продажу. Але ми розуміємо, що це рішення правильне, і ми, ми хочемо заохотити таке, щоб державний капітал не перетворювався на корозійний. Це гірше ніж відсутність Шо з економікою? Що з економікою на громадському радіо? От мені здається, що в цьому якраз цінність такої от концептуалізації, тому що от, ніби завжди всі знають, знають, що от якщо ми приватизуємо, то було б добре, щоб це був хороший покупець. А що таке хороший покупець? І от коли в нас вже є оця от доволі чітко. Сформульована концепція конструктивного капіталу на противагу корозійному, то вже от в рамках цієї, цієї оптики, як любить говорити, мій улюблений Євген Глібовицький, вже значно зрозуміліше, як треба вибудовувати політики, в тому числі і політику управління державним майном і приватизації. Ну, але я все одно не зрозуміла, так що нас зараз є десь російські активи, і один з них, навіть як мені просто це пройшло повз мене, але там останній скандал, не скандал, хакерська атака і те, що відбувається зараз Київстаром, і зараз люди можуть дізнатися, що воно також може досі має в дуже конкретні російські коріння серед власників через такий дивний. Прокладковий продаж, а що тут робити? Тобто якась частина, ми бачимо там позицію держави, яка рухається там в націоналізацію, але ти пропонуєш, щоб окей, держава націоналізовує, далі продає комусь хорошому, і ми тепер знаємо, хто цей хороший, які він ознаки буде мати як конструктивний капітал. Чи це єдина опція? Чи ви це досліджували? Чи у вас є рекомендація, що робити з таким чином? Якщо корозійний капітал має бажання і. Підтверджене бажання перетворитися на конструктивний, то, звичайно, суспільство в особі е, державної влади має дати чіткий алгоритм, що треба робити, щоб не було претензій. Тобто, умовно кажучи, якщо брати останні кейси, наприклад, якщо у нас є перімач, який ми вважаємо коразійний, тому що він не платить податки, ми, ми ж бачимо, що е, зараз податки, е, ігрова індустрія платить. Е, і, на мій погляд, е, в рамках. Законодавство цілком можна було запропонувати, що е, ви ви провину, ви платите великі штрафи, е, і тоді ви далі працюєте. Тому що закривати це держава втрачає далі кошти, навіть коли перемаж закритий. Частина людей, умовно, там на біржі праці, частина там в якихось судах. І це не непродуктивне використання нашого обмеженого ресурсу. Наша задача зараз у нас буде стояти задача, і вже стоїть і буде стояти ще більш актуально: відновлення країн. На цю задачу нам потрібні капітали, і ми, ми маємо зрозуміти, які нам точно не підходять. І маємо бути достатньо ліберальними в, в цьому, тому що е, якщо ми можемо соціально погодитися е, з якимись обмовками, умовами подальшого розвитку на якийсь капітал з певними вадами, я думаю, що принаймні от в перспективі 24-2025 року нам доведеться такі компроміси приймати. Якщо в нас буде розвинена економіка, то ми можемо казати, що ми не, не беремо, наприклад, е, до числа інвесторів, наприклад, компаній, які, в яких є африканські компанії, які використовують труд дітей до 16 років, наприклад, при тому, що. Воно це вони цей труд оплачують, воно відповідно до місцевого законодавства. Але ми тоді можемо якісь більш високі фільтри ставити. Зараз у нас ціль відбудувати країну, але це не означає, що ми маємо йти абсолютно на угоду з совістю. Якщо, звісно, бізнес пов'язаний з тим, щоб довести Україну до цього стану і де-факто не готовий змінюватися, звичайно. Лише наміри переходу до конструктивного капіталу недостатньо, щоб вважатися конструктивним капіталом. Ну тобто, з одного боку, ми не можемо брати от вже зараз приклад там, з країн умовно, котрі в топ-20 по розвитку своєму у світі, тому що от вони можуть пріоритизувати старість, а нам треба не старість, нам треба швидкий розвиток. З іншого боку, тримати в голові оці негативні екстерналії, тому що якщо. Я капітал, котрий ми бачимо, що він в інших країнах, в інших напрямках там є корозійним, то він так само буде схильним бути корозійним і тут, тобто корумпувати наших чиновників, стимулювати не дуже коректні доброчесні методи ведення конкурентної боротьби, і це відповідно штовхатиме інших учасників ринку, суміжних ринків, так само до, до подібної поведінки. Але так само можна побачити і зворотні приклади, до речі, як працює. Є класний там конструктивний капітал, зокрема іноземний, наприклад, той ж в якій я коли працював, коли там глобальні скандали. Пов'язані з комплаєнсом в інших країнах, призводять до того, що вони переглядають свою політику, і, в тому числі в Україні, наприклад, відмовляються там виплачувати грошові стимули лікарям, котрі з ними працюють за, за, за продажі. так? І це впливає істотно на весь ринок, тому що це вже не, не стимулює лікарів нав'язувати всупереч там, своїй клятві Гіппократа, всупереч найкращим інтересам клієнта, якісь ліки. І, і коли цих гравців кілька таких великих західних, то зрештою ринок починає підтягуватися до них, тому що ну, там, маленькі гравці, котрі пробують грати по-іншому, вони вже не так впливають, і це якраз таке поширення конструктивного капіталу. Тобто, така складна доволі тема, яку важко квантифікувати, але але вона насправді дуже важлива. З іншого боку, якщо ми будемо казати про галузі, в яких більшість представляє конструктивний капітал. То в таких галузях ми маємо бути відкриті до саморегуляції цих галузей, якщо галузь, які ми розуміємо, що 80-90% доброчесних учасників, у неї має бути право визначати хто доброчесний, а хто ні, звичайно, не в рамках законодавства, не в а рамках кримінального кодексу. не в рамках кримінального кодексу, а в рамках етичних норм. Я думаю, що вони з цим можуть впоратися. Передумова необхідна. Це доброчесність ключових учасників ринку. Це дуже важливо сформульована річ. Так, тому що саморегуляція учасників ринку, якщо вона можлива, то це завжди краще рішення, ніж регулювання з боку держави, тому що воно ефективніше, воно, ну, шо, воно більш гнучке воно швидше реагує на ринок, воно дешевше для, в першу чергу, для платників податків. Ну, головне, слідкувати за тим, щоб не було цих от провалів ринку і негативних ефектів. Да, я просто хотіла замислюватись про санжиття і доброчесність, і наскільки можна вплинути на цю категорію. Ну і ще про те, що це має бути вигідно. Ми все одно говоримо про бізнес. І якщо їм не вигідно бути доброчесними, вони, на жаль, не будуть доброчесними. Тому це там також про знову рівні правила гри і антимонопольний комітет і ще купу інших речей, які просто не дозволяють мати цю велику вигоду від порушення правил. Порушувати правила має бути дорого, і це до речі, теж залежить і і від усіх нас. Наприклад, так, якщо ви маєте це авто абсолютно. і заправляєтесь, відкрийте аналітику того ж самого Сергія Куюна, котрий був у нас вже неодноразово на подкастах, і подивіться, які паливні мережі добросовісно платять податки, а які фактично грабують державу під час війни, і ви можете заправлятися в тих, котрі платять більше податків. І це буде власне ваша підтримка доброчесних гравців цього ринку. Це якщо ми піднімемося на одну сходи. Вище, і взагалі подивимося. Люди взагалі не дуже люблять, коли у них забирають гроші, будь-які люди. Безумовно. Незважаючи на те, займаються вони бізнесом чи ні. І коли. Компанії не сплачують податки, на жаль, більшість людей не сприймає це як грабунок особисто себе. Е, якщо всі розумітимуть, хто скільки втрачає від е, такого несплати податків, схеми мінімізації і так далі. Якщо ми будемо казати умовно, що у вас пенсія 3 тисячі гривень, а якщо всі сплатили податки, то було б 4200, е, і люди б розуміли, що вони борються. За добробут суспільний, тобто я, я думаю, що багато хто може знайти такий собі маленький фронт, це, звичайно, дуже великий простір для боротьби для громадянина чи громадської організації. Проте кожен знає, де він може бути корисним. Наприклад, якщо ви пішли в магазин купити пилосос за 5 тисяч гривень. Заплатили 5 тисяч гривень, а в чеку побачили пилосос 3 тисячі аудіокниги 2 тисячі, ви розумієте, що на пилосос діє ПДВ, на аудіокниги нульовий ПДВ, і компанія мінімізує податки. І ви можете написати скаргу в державні органи про те, що таке відбувається, і це буде ваш внесок в збільшення частки конструктивного капіталу в країні і в добробут країни також. І якщо що, це насправді не складно. Це такі дуже прості речі, особливо щодо сплати податків, це дуже правильно, бо мені зараз дуже завжди ріже, коли бачу в соцмережах таке хизування в хорошому сенсі донатами, наприклад. Але якщо компанія задонатила якусь суму, але при тому доплатила податків на суму в 10х 20 разів більше, то чесно, це не Допомога армії це грабунок держави, прямий, і особливо зараз це не має ні толеруватися, ні якимось чином навіть підтримуватись, і тому це не є якась частина або або треба платити всім податки, а далі допомагати ще додатково армії вже там напряму якимись донатами. Юрі тебе теж беремо в свою партію. Yeah. Треба для гендерної гідності чи просто вибирати? <реш> Merit -based. На, на цій е, мажорній ноті е, будемо закінчувати нашу сьогоднішню розмову. В студії громадського радіо була Юлія Мінчева з Вокс Україна і я, Юрій Гайдай. Е, і ми сьогодні говорили з Володимиром Ландою, старшим економістом Центру економічної стратегії, про конструктивний капітал і все, що з цього випливає. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за те, що були з нами. Навіть якщо ви були з нами не 4 роки, а оце от перший випуск. Приєднуйтесь, ніколи не пізно стрибну, так, стрибнути. Вам ще треба переслухати всі випуски за 4 роки. Тому можете вже починати. Так, ніколи не пізно стрибнути в поїзд здорового глузду. Ой, це класно. Це може бути тепер наш слоган. І в партії також тримаємося. Що з економікою на громадському радіо.